вітання усім, хто зараз з нами в ефірі новини. Півгодини тому в обласній бібліотеці для дітей у Тернополі фінішував соціальний проект для переселенців, які проживають у Тернополі. Більше про це ми розкажемо вам далі у випуску. А спочатку про таке. 20 військовослужбовців Тернопільської військової частини А-32-15 взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Мотонескорених», який проводиться на підтримку військовослужбовців і ветеранів Збройних сил України, які зазнали поранень під час бойових дій по захисту територіальної цілісності України. Конкурс зараз проводиться в усіх військових частинах, з'єднаннях, формуваннях Збройних сил України. Конкурс «Мотонескорених». «Мото» – це в переводі означає як «гасло». Значить, мета конкурсу наступна. Значить, кожна військова частина знімає відеоролик із певними, ну, специфікою своєї військової частини. І, відповідно, цей ролик присвячений всім пораненим, отримавших травми під час проведення антитерористичної операції. Відповідно, всі відзняті ролики, які будуть в військових частинах, будуть відправлені на конкурс. І, відповідно, який ролик займе, кажуть, краще місце, відповідно, та військова частина отримує певний приз. Тернополянин, якого покусав скажений кіт, проходить курс щеплення. Чоловікові 48 років, зараз його життю нічого не загрожує. Як повідомила завідувач Тернопільського міського відділу обласного лабораторного центру МОЗ України Богдана Козар, на вулиці Миколинецькій Бічній тернополянин орендував гараж, там утримував кота. На кілька днів тварина зникла, а коли повернулася, поводилася агресивно. Коли чоловік намагався зловити кота, той кинувся на нього і покусав. Сталося це 25 червня. У той же день тернополянин звернувся до працівників Тернопільського міського відділу обласного лабораторного центру. 26 червня дружина травмованого принесла мертвого кота до державної лікарні ветеринарної медицини, щоб перевірити, чи був у тварини сказ. Того ж дня за результатами експертизи лікарі діагноз підтвердили. Особа, яка потерпіла від покусу відомої тварини лика, має сказ, підлягає на проведення щеплень. На даний час вакцина проти антирабічних гамоглобулін є, людина госпіталізована і приймає щеплення. Щеплення приймається на нульовий день, на третій, на сьомий, 14-й, 30-й день, як потрібна ревакцинація, це на 90-й день. Вакцина купується за кошти з місцевого бюджету. В 16-му році ми ще отримували з держбюджету, це було безкоштовно. Ну, а тепер, відповідно, ми звертаємося до міської ради, вони виділяють кошти, і лікувальні заклади закуповують вакцину. Зазначу, за словами начальника міської державної лікарні ветеринарної медицини Тернополя Андрія Полоса, надзвичайна протиепізоотична комісія при Держпродспоживслужбі після покусу тернополянина скаженим котом на 2 місяці ввела карантинні обмеження на вулицях Миколинецькій та Миколинецькій Бічній. Там безкоштовно проводять щеплення тварин і собак від сказу. Затверджено комплексний план по ліквідації даного захворювання. Це перше питання, це є обов'язкова і безкоштовна вакцинація собак-котів в даній неблагополучному пункті і в загрозливій зоні. А так само і одночасно йде міська державна лікарня, вакцинує і всіх інших тварин, які в межах території міста Тернополя. Проводиться роз'яснювальна робота серед населення по питанню небезпечного захворювання сказ. Ну і так само залучена бригада по відлову цих бродячих тварин товариство «Зооцент», які мають зафіксувати тварину, і щоб ми могли провести вакцинацію. Миколинецька – це є промислова зона, там було не поодиноко, що і забігав лис, що і таке може бути. На даний час на міській державній лікарні ветеринарної медицини є достатньо вакцини в межах 800 доз, які отримують з Києва. Вона є безкоштовна, і люди можуть, жителі міста Тернополя, можуть до нас звертатися по питанню вакцинації і собак, котиків. Ми сформували 3 бригади, які виїхали на неблагополучну зону і на загрозливу, які йдемо подвірно і вакцинуємо від сказу. Із запізненням на 4-5 годин сьогодні прибували потяги на Тернопільський залізничний вокзал.
Шість поїздів, які приїхали пізніше, курсували з Одеси, повідомила працівниця довідкового бюро вокзалу Катерина Ткачук. Причиною кількагодинної затримки стала аварія, яка трапилася вчора біля села Путилівка на Одещині. 12 вагонів потягу лягли на бік та ще у 12 відірвало ходову частину, підтвердила прес-секретар Одеської залізниці Ганна Канцер. Подія сталася о 14:18 на пероні Іванівка-Веселий кут. Травмованих немає. І в обласній бібліотеці для дітей фінішував соціальний проект для переселенців, які проживають у Тернополі. «Файне єднає». Проект діяв із жовтня 2017 року до липня 2018 року. Завершили проект створенням артбуку – рукотворного альбому з особистих історій переселенців, які нині живуть у 10 містах України. У мене зараз є можливість людям розповісти свою історію, сказати, що творчість спасає від всяких депресій, від всього. Творчість, вона йде з серця. І це ніколи не потрібно забувати, а реалізовувати себе якомога швидше. На цій сторінці ми бачимо чудову просто картину от Інни майстрині, яка побачила мою історію і передала свої відчуття. І мені дуже приємно цей котик помаранчевий, мені дуже подобається і малюнок. Я бачу тут така традиційна доріжка, вишиванка, калина, також це символ жіночності, я так розумію, квіти, тобто сонечко яскраве, мені дуже подобається така позитивна, ярка картина. А тут моя біографія, тут з якого я міста, тут де я зараз живу, ну, і тут моя історія. І чудовий душевний вірш Любові Малецької. В рамках проєкту було проведено понад 130 заходів. Ну, найцікавішими, наймасштабнішими це, напевно, були такі те, що було корисно в першу чергу для переселенців, це заходи, які сприяли правовій обізнаності переселенців, тобто оформлення документів. Крім того, багато переселенців відвідували заходи такого дозвіллєвого характеру. В нас був цикл мандрівок туристичними стежками Тернопілля. Тобто ми ознайомлювали людей з нашими красивими родзинками нашого краю. Багато було народознавчих заходів проведено, де ми ознайомлювали людей з тими традиціями, які є в нашому краї, тому що багато з них цього не знали. Зараз вони розуміють, чому саме так ми святкуємо ті чи інші свята. І також дуже багато заходів відбувалося в рамках бібліоняні. Це така соціальна послуга, де батьки могли залишити своїх дітей на 2 години і в цей час вирішити свої якісь проблемні питання. І на цю годину у мене все. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найцікавіше. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. До зустрічі! Thank you.